Вітання всім глядачам нашого телеканалу. В ефірі найактуальніші новини за день сьогоднішній, 19 жовтня. Нині у випуску. Неприємна несподіванка. Ціни на пальне. Нарешті відремонтували. Новий асфальт. Сезон збору. Врожай 2018. Визначили. Кращі напої краю. Розвиток туризму. Іноземний досвід. Подяка за Томос. Флешмоб Української православної церкви Київського патріархату. У мережі опублікували фото усіх жертв масового вбивства окупованій Керчі, яких 17 жовтня в політехнічному коледжі розстріляв Владислав Росляков. 17 жовтня у навчальному закладі в окупованій Керчі хлопець влаштував масовий розстріл людей. Після цього він підірвав бомбу та застрелився у бібліотеці. Підозрюваним у скоєнні злочину є Владислав Росляков, студент цього ж коледжу. Внаслідок масового побоїща загинула 21 людина, ще понад 50 осіб зазнали поранень. Серед вбитих у коледжі 15 студентів, з яких 6 неповнолітніх та 5 дорослих осіб. Проте кількість жертв керченської трагедії може зрости. У постраждалих і вбитих мінно-вибухові травми. Зазначимо, у цьому списку загиблих немає самого стрільця Владислава Рослякова, який, згідно з офіційною інформацією, після скоєння теракту наклав на себе руки пострілом з рушниці в підборіддя. В Ужгороді в мікрорайоні Радванка зійшли з рейок два товарні вагони. Про це у соціальній мережі Facebook на своїй сторінці повідомляє Мирослав Горват. Люди у соцмережі повідомляють, що цими рейками вже багато років не курсували потяги, залізниця була у досить занедбаному стані. Вагони ледь не зруйнували житловий будинок поруч, однак чи були дозволені на його будівництво, саме АТМ невідомо. Наразі на місці працюють правоохоронці та рятувальники. В Ужгородському міськрайонному суді шукали вибухівку. Працівників та відвідувачів установи було евакуйовано, повідомила прес-служба суду. На час огляду Ужгородського міськрайонного суду працівниками поліції та фахівцями вибухотехнічної служби робота установи була призупинена, а розгляд справ відкладено. Співробітники вибухотехнічного відділу та кінологи обстежили приміщення будівлі, небезпечних предметів у ході огляду не виявили. Тривають заходи із встановлення особи, яка повідомила про замінування. Жовтень підготував неприємний сюрприз для українських водіїв. Ціни на пальне різко підскочили вгору і досягли рекордних показників. Цифри на табло автозаправок змінювалися чи не щодня. Стрімке здорожчання вартості бензину та дизпалива викликало обурення українських автовласників. Як коментують ситуацію закарпатські кермувальники та чи слід чекати найближчим часом зниження вартості пального у сюжеті моїх колег. На початку року літр пального А95 на українських АЗС можна було придбати приблизно за 28 гривень. Станом на сьогодні за це потрібно віддати близько 35 гривень за літр. Статистика Мінфіну свідчить, ціни на пальне зростали поступово. Пікове підняття було у лютому – приблизно 30 гривень за літр. Потім вони дещо опустилися. З серпня ціни піднімалися різко. Щодня вони зростали від 5 до 30 копійок. Так, на Закарпатті, за останніми даними, літр пального А95 сягнув відмітки 35 гривень 49 копійок, а преміум А95+ коштує тепер 36 гривень 49 копійок. Найдешевшим 95-й бензин на АЗС коштує близько 32 гривні за літр. А це означає, що вартість автомобільного палива в Україні сягнула європейських показників, що не може обурювати автомобілістів з українськими зарплатами. Я рахую, що ціна економічно, як вони висловлюються, не обґрунтована. Абсолютно, розумієте, абсолютно необґрунтована ціна. Я так рахую, і я думаю, що так більше всіх жителів, ну, по крайній мірі, Закарпаття так рахують, та й цілої України, розумієте, що це абсолютно необґрунтована ціна. Ну, якби долар стоїть на місці, чи трошки впав, а ціна на росте кожен день. Пан Василь, який працює автозаправником, розповідає, після стрімкого підняття цін на паливо зменшився і попит на нього. Автомобілісти заправляють або набагато меншу кількість бензину, ніж раніше, або як альтернативу вибирають дешевший. Много людей заправляють дешевшим паливом. У нас є 95-й супер спиртовий, то він з 21 зріс на 24 гривні. 24,40 зараз стоїть. Дуже багато заправляють там. Що такі, що кажуть, вже машину треба ставити в жаливу десь. Під забор. Треба коня купляти. А от пан Михайло, якого ми також зустріли на одній з автозаправок міста, каже, працює юристом, тож добре знає причини стрімкого підняття вартості пального. У нас є віддільні налоги на ввоз топлива, у нас в країні його не производять. Поэтому все, що топливо к нам приходить, воно попадає з дополнительними налогами.
На щастя українських кермувальників, починаючи з 17 жовтня, ціни на бензин все ж почали знижуватися. Принаймні, про це заявляє офіційна статистика. Як відомо, вартість пального в Україні майже повністю пов'язані з вартістю нафти на світовому ринку і курсом долара. Тепер ця обставина демонструє приємну тенденцію для українських покупців. Подорожчання було пов'язане з підвищенням вартості нафти і зміцненням долара. Але тепер барель нафти оцінюють дешевше 81 долара, а гривня демонструє повільне, але стабільне зміцнення. Цих умов виявилося достатньо для зниження цін українськими мережами АЗС. У неділю, 21 жовтня, в Ужгороді почнуть курсувати нові автобуси комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» Ужгородської міської ради. Зокрема, на міський автобусний маршрут номер 20 площа Корятовича «Речовий ринок», обслуговування якого було достроково припинено із 15 червня цього року, виїдуть три автобуси «Електрон» із пасажиромісткістю 102 місця кожен. Готується також запуск комунального транспорту на маршрут номер 18 гіпермаркет «Епіцентр» Ужну через площу Шандора Петефі, площу Курятовича. Понад півкілометра нового асфальтованого покриття проклали до села Буковець на Воловеччині. Місцеві жителі задоволені, адже добратися до населеного пункту було проблематично. Від асфальту, укладеного півстоліття тому, вже практично нічого не залишилося. А зараз ділянка дороги від повороту до самого села для водіїв – одне задоволення. Щоправда, люди кажуть, могли б доробити автошлях і у населеному пункті. Ось так виглядає дорога до села Буковець, що на Воловеччині. 600 метрів 10-сантиметрового шару асфальтобетону тут нещодавно уклала турецька фірма-підрядник. Для тамтешніх жителів це подія неабияка. Адже востаннє тут укладали дорогу півстоліття тому. Сюди навіть рейсові автобуси не їздили. Водії відмовлялися, бо по такому бездоріжжі неможливо рухатися, а ремонт транспорту – дороге задоволення. Пару днів тому. Дуже красиво, якщо вдома зміна зробили. 50 років стояв, що раніше оця. А зараз стоїть, якщо зроблять ще оці откоси. Дуже гарно. Якби така була до кінця села. Дуже крута. Асфальт хороший, але мало. Мало. Треба вверх ще тягнути. Думаю, що приблизно ще 2 кілометри треба зробити. Якщо б село зробили, то взагалі би супер було. Варто додати, було заплановано ремонт 200 метрів дороги, проте уклали 600 метрів асфальтобетону. Підрядні роботи з відновлення автошляхів в Оловеччині, у тому числі й Буковецької ділянки дороги, виконала за договором про співпрацю на 2018-2019 роки турецька фірма «Онур». Кошторисна вартість села Буківці – 7 мільйонів. Замовником на село Букові, село Єлове, це Оловецька районна державна адміністрація. Всі кошти йдуть з державного фонду доріг. Проте 600 метрів відремонтованої дороги – це не так і багато для села, адже далі – бездоріжжя. Тому місцеві жителі сподіваються, що автошлях відремонтують уздовж всього населеного пункту. Україна має покладатися на національний інтелект, адже саме він зможе дати чіткий і правильний план розвитку держави. Про це заявила Юлія Тимошенко під час першого засідання національної платформи «Новий економічний курс України», яка відбулася сьогодні в Києві. На її переконання, після перезавантаження влади нова політична команда разом із фахівцями почне втілювати курс, як вивірену всією інтелектуальною країною програму дій. Ми зможемо дати не менше 7% зростання економіки на рік. Ми зможемо замінити відсталу сировинну економіку на інноваційну, провести фахову програму детінізації, деофшоризації економіки, демонополізувати всі галузі нашого економічного життя, щоб на основі справжньої конкуренції, справжнього ринку дати розвиток цим галузям. Це світла і правильна мета, наголосила політик. Газ для населення мав подорожчати 18 жовтня, однак уряд знову переніс прийняття рішення на 27 жовтня. Питання не стоїть, підвищать ціну чи ні. Кажуть експерти, уряд буде вимушений підняти ціну на газ для населення. Це лишається ключовою вимогою МВФ по наданню наступного траншу разом із ухваленням бюджету 2019 року на реалістичних макроекономічних показниках. Питання, наскільки здорожчає. На думку експерта, з інвестицій та прогнозування Європейського аналітичного центру Вади Дима Бардеся, уряд підніме ціни на природній газ в Україні для населення на 18-25%, залежно від окремо взятого регіону. Незважаючи на те, що МВФ вимагає підняти ціну на газ на 60%, уряд підніме її не більше, ніж на 23%, запевнив голова громадської ради Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Таран.
Нині пройшло перше засідання спільної комісії з імплементації угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Комісія повинна проаналізувати успішність угоди про вільну торгівлю між Канадою та Україною протягом року з часу набуття нею чинності та напрацювання пропозицій для подальшого розвитку економічної співпраці між країнами. Необхідність створення комісії була визначена у тексті угоди про вільну торгівлю, підписаній Степаном Кубівом і тогочасним міністром міжнародної торгівлі Канади Христею Фріланд у липні 2016 року. Згідно з документом, представники двох держав мали зустрітися для оцінки ефективності угоди через рік після набуття нею чинності. Сторони повинні викласти свої позиції. Україна вже запропонувала розширити дію угоди на сферу інвестицій та послуг, не покритих чинним договором. Нагадаємо, 29 червня Канада остаточно завершила процедури ратифікації угоди про вільну торгівлю з Україною. І тоді стало відомо, що документ вступає в дію 1 серпня. У Берегові з офіційним візитом побували представники Національної гвардії України на чолі з її командувачем генерал-полковником Юрієм Алеровим. Як повідомляє на власній сторінці у соціальній мережі Facebook берегівський міський голова Золтан Баб'як, на зустрічі розглядали можливість розміщення в місті роти Національної гвардії. Нацгвардія входить до системи Міністерства внутрішніх справ, і в разі розміщення її підрозділу службовці допомагатимуть правоохоронним органам, передусім Національній поліції, виконувати завдання із забезпечення та охорони правопорядку на Берегівщині. Натомість питання розміщення військової частини на території міста наразі не розглядається. В Ужгороді можуть з'явитися нові назви вулиць. Громадські слухання з найменування та перейменування вулиць і скверів обласного центру відбудуться в Ужгороді 23 жовтня. Зокрема, вулицю Леоніда Говорова можуть перейменувати на вулицю Івана Фірцака, частину Ротарійського скверу на площі Дружби народів, на сквер Героїв Чорнобиля. А також новим вулицям можуть надати імена гетьмана Івана Мазепи, військового та політичного діяча ОНР Симона Петлюри, очільника ОУН Степана Бандери, а також вченого етнолога Михайла Теводара. Осінь – сезон збору врожаю винограду. На Закарпатті до цього процесу готуються завчасно. Цьогоріч винороби не були певні, що галузь для них не буде збитковою через несприятливі погодні умови. Проте все ж таки рік виявився продуктивним. Більше розкажуть мої колеги. Закарпаття – туристичний край. Однією з родзинок срібної землі є чудові вина. Відомі винороби вже активно збирають урожай, щоб з нього приготувати натуральні напої. Іван Урста займається цією справою усе життя. Цього року через погодні умови не був упевнений, що врожай буде великим. Цей рік, не дивлячись на те, що були досить такі кліматичні умови, досить складні. Весною і до середини літа було тут максимум дождів. Після періоду дозрівання винограду практично 2 місяці, як таких дожджів не було. І за рахунок цього ми втратили значну кількість соку. Проте засмучуватись рано, оскільки збільшилася якість отриманого соку. Урожай 2018 року може з часом дати унікальні вина. Сахаристість, цукристість цих винограду голубка була від 23 до 27 до 30%. Це глюкоза і фруктоза в ягоді. Австрієць був від 23 до 25. Саперавий Северний був теж порядка в цих позиціях. Розумієте, це через 2 роки, якщо ми з вами зустрінемося, і народяться ці вина з такою високою цукристістю, це буде якісь унікальні. Саме на цих полях пан Іван вирощує унікальні сорти для справжнього закарпатського вина. Савіньйон французький. Кадарка королівська угорський, цвейгельт австрійський і біянка угорська. Наступна площа моя – це шопроний кейк франкош, блау франкіш, його називають австрійці. Це винний сорт винограду Угорщині після токайських вин, класика в червоних винах. Пан Іван каже, що наразі виноградна справа не є популярною серед туристів настільки, як раніше. І навіть має власні припущення, чому так сталося. Катастрофічно мало. По-перше, економічний стан України – раз. Неможливість заробити гроші вдома – два. А ті заробітчани, що їздять по Європі, заробляють гроші, їм якраз не до вина. По крайній мірі, коли він там заробив гроші, приніс додому сім'ї, тут питання, проблеми треба рішати сімейні, і не обов'язково це саме, що нехватка вина. Там хліб, паливо, комуналка. І кожен має свій хрест. Не дивлячись на те, що тут база є для відпочинку, для, по крайній мірі, для унікальних вод термальних. На жаль, мені здається, лише єдине, що кількість, що прийшов покупатися,
типу як лікувальний, то він не дуже замахується ще на вино. Бо я ж бачу, приходить сюди, ті гривники рахує. Проте варто сподіватися, що унікальні та неповторні закарпатські вина усе ж таки і надалі користуватимуться попитом серед туристів і залишатимуться візитівкою нашого краю. У підсумковій програмі «7 днів» ми розкажемо про те, чому все-таки варто популяризувати виноробство на Закарпатті, адже цій темі був присвячений інвестиційний форум, що пройшов у місті Ужгород. Сьогодні в Ужгороді пройшла прес-конференція за результатами професійної дегустації виноробних зразків Центральної галузевої дегустаційної комісії корпорації «Укрвинпром». Протягом 2 днів професійні дегустатори з різних областей України методом закритого голосування визначали кращі вина, коньяки, бренді, надані як самими виробниками, так закуплені в торгівельних мережах. 2 дні професійні дегустатори України визначали кращих виробників коньяку, бренді, вина та шампанського. Під час дегустації усі марки були зашифровані, а тому експерт не міг знати, продукт якого виробника він оцінює. Були переліті в стандартні бутилки для того, щоб вони подавались абсолютно в закритую. Ніхто абсолютно нічого не знав, який вид продукції знаходиться в той іншій бутилці. Усі цифри стосовно продукту спеціалісти вписували у протокол. Вже за результатами відомо, що серед лідерів продукції є і закарпатські виробники. Номінації «Кращий коньяк України витриманий КВ» переміг зразок «Тиса» ОП «Ужгородський коньячний завод». Головний виноробник «Михалянс» Алла Михайлівна, середній бал 9,33. На думку директора коньячного заводу Володимира Гісема, загалом українська продукція гідна високої оцінки. Кожен гектар посадженого виноградника – це 35 років гарантованих поступлень бюджету. Прозоре. Це соціальні програми, це ті ж інвестори наші, українські. Директор «Шато Чизай» Анатолій Полосков наводить статистику, що в Україні один споживач вживає на рік 2-3 літра вина, в той час як у Франції ця цифра у рази вища – до 50 літрів. Тож потрібно й далі розвивати культуру вина і в державі, і в краї, зокрема. Якщо ми зможемо, а ми зможемо і далі розвивати культуру винопіття, то на самом деле нам не хватить точно сьогоднішніх виноградників, щоб употребити, щоб удовлетворити внутрішній спрос України на вино. Такая же точная ситуация и с коньяками. Поэтому вот этот факт, это наш большой задел и это перспектива, которую мы должны осваивать. Експерти запевняють, дегустацію провели успішно, а результати озвучать 31 жовтня у Києві у торгово-промисловій палаті. У Хусті відбулася зустріч зі світовим фахівцем з туризму Гансом Ульріхом Трозієном та командою проєкту «Туристичні кластери 300+». На дійство завітали місцеві ресторатори, готельєри та інші представники туристичного бізнесу, аби перейняти досвід Німеччини і втілити в життя запропоновані ефективні інструменти розвитку туризму. У Хусті відбулася зустріч місцевих рестораторів, готельєрів та інших представників туристичного бізнесу зі світовим фахівцем туризму, автором стратегії міста Батумі «Грузія» Гансом Ульріхом Трозієном та командою проєкту «Туристичні кластери 300+». Мета заходу – перейняти досвід Німеччини та втілити в життя запропоновані експертом ефективні інструменти розвитку туризму на Закарпатті. Основна мета – це розвивати туризм в Україні, розвивати економіку. Ми хочемо привозити найкращих експертів, які вже мають успішний досвід. Я був запрошений Федерацією роботодавців України у сфері туризму для того, щоб допомогти просувати проект «Туристичні кластери 300+». Вони хочуть розвивати кластери і на Закарпатті, зокрема в Хусті та в Ужгороді. Я допомагаю їм показати представникам туристичної сфери, наскільки це важливо. Наскільки важливо працювати разом. І як саме тут це можна застосовувати та використовувати. Основні цілі – це поставити Закарпаття жирною крапкою на мапі не тільки України, взагалі світу, сформувати якісь комплексні продукти, за рахунок яких можна просувати Закарпаття конкретно. Для чого? Сформувати такий продукт, за яким би їхали сюди люди спершу з України, з усієї, ну а потім це вже розповсюдження як за кордон, залучення інвестицій і інтересу. Власне, фахівці кажуть, туристичний потенціал у Закарпаття є. Однак, аби його розвинути, потрібно спиратися на досвід, здобутий практикою. Саме на основі світових стандартів можна скласти план дій, підвищити якість сервісу та туристичного продукту у контексті сталого розвитку нашого краю.
Дуже важливо об'єднати зусилля представників туристичного бізнесу і влади. Це база, без якої нема розвитку та успіху. Рекомендується створити асоціацію або ж кластер, неважливо, як ви це називаєте. Але представники туристичної сфери повинні згуртуватися, аби досягти спільної мети. Зустріч проходила у формі діалогу. Присутні запитували, з чого починати, яким чином зробити інвентаризацію і як сформувати асоціацію, яка б усіх об'єднала. Наразі враження від зустрічі доволі таки змішані. Я чув багато позитивних відгуків. Однак разом з тим був присутній у залі і скептичний настрій. Не знаю, чому так. Можливо, із-за якихось об'єктивних причин, які беруть свій початок десь у минулому. Тому поки ще не всі вірять у формування кластеру, що потрібно об'єднуватися і працювати спільно. Все ж таки, об'єднання – це важливе рішення, так, обов'язково треба об'єднуватися за різними напрямками, але треба ще більш детально пояснити для людей, для виробників, які саме мають бути от критерії об'єднання, чи це за напрямком спрямування виробництва, чи це туристичних послуг. Ну, багато-багато ще роботи, це ми дізналися, і будемо працювати в цьому напрямку. Підбили підсумки зустрічі і її організатори. Нам сподобалось, це завжди конфлікт, розвиток, він завжди відбувається через конфлікт. Учасники були дуже заінтересовані, дискутували. У нас немає магічної пігулки, треба діяти, це все, що ми можемо сказати. Люди зацікавлені, є проблеми, і саме цікаве є бажання розвиватися і вирішувати ці питання для подальшого розвитку краю. Організатори запевнили, подібні зустрічі матимуть продовження. Братимуть у них участь і інші експерти, не менш досвідчені. Акція подяки Вселенському патріарху Варфоломію, Святійшому патріарху Київської і всієї Руси України Філарету та президенту України за отримання Україною автокефалії Православної церкви проходить на території всієї країни. Днями Закарпатська єпархія Української Православної церкви Київського патріархату перейняла естафету від Рівненської єпархії і також творчо висловила подяку за надання Томосу. До всеукраїнської акції з подяки Вселенському патріарху Варфоломію, Святійшому патріарху Київському і всієї Руси України Філарету та президенту України за отримання Україною незалежності Православної церкви долучилася і Закарпатська єпархія Української Православної церкви Київського патріархату. Ми на цьому шляху і вже досить близько, вже Томос, вже ось-ось стукає в двері нашої держави. І ця акція, власне, розпочалась з Рівненської єпархії, з міста Рівного, де набрала досить великої популярності. Ми хочемо молитовно підтримати своїми акціями і своїми подяками цих великих святителів і діячів України, які допомагають справді робити історичне рішення, якого не було на землі Київської Русі справді більше тисячі років. До акції долучилися священнослужителі Ужгородського благочиння, гурт «Руснаки», Закарпатський хор «Відгомін» та дітки із недільної школи. Вважаємо, що всі верстви населення сьогодні нашого Закарпаття долучились до подяки. Відтак, будемо надіятися, що весь процес, який ще триває, пройде успішно, бо ми цього варті, ми українці, і заслужили від Бога такого великого подарунку. Флешмоб проходитиме по всій Україні, і Закарпатська єпархія вже передала естафету. Передали естафету нашій парафії святого великомученика Пантелеймона села міського типу Буштино, а також іншим єпархіям нашої Української православної церкви Київського патріархату. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 19 жовтня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Споруда з минулого – школа в історичній будівлі. Відновили чи ні водопостачання в мікрорайоні Мукачева? Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся, бажаю всім гарного вечора, на все добре.